Безсумнівно, ініціатори і організатори змагань, які рік тому започаткувала Федерація дзюдо Дніпропетровської області на чолі з її очільником і віце-президентом національної Михайлом Кошляком, подібна тенденція розширення географії представництва учасників і зростання кількості бажаючих взяти в них участь тільки тішить, як і змушує планувати проведення подібного турніру у наступному році під дахом значно місткішої арени. Зрештою, на нинішній очікуваний, але наскільки непередбачуваний приємний аншлаг, господарі, схоже, встигли відреагувати і вже у недалекому майбутньому вони планують внести відповідні корективи, щоб спортсмени, тренери, судді і вболівальники почували себе значно комфортніше. В цьому році вважаємо його тестовим. Да? Тобто ми пробуємо, дивимося кількість учасників. І я сподіваюся, то кількість, яке приїхало к нам в цьому році, воно дає основання предполагать, що в следующем году ми проведемо вже в более комфортних, може бути, більш розширеним, в розширених условиях, тобто в більш великому залі. Вот. І я думаю, що така ініціатива, вона має право на життя. Мало проводиться соревновання для дівчинок окремо. Українка – це один із перших і ярких турнірів, які ми вирішили зробити. Тренера тут перевіряють своїх спортсменів, щось дорабатують, дивляться на помилки, готуються до старту. Молодці, как бы днепряне, что такое проводят, как это, честь и уважение за это им. Я же говорю, что плюс, я говорю, что, ну, тренерам это, как это правильно сказать, ну, вообще как необходимо. Потому что нигде, ну, здесь, во-первых, и масштаб, и людей собирается в каждом весе, количество серьезное. Даже на чемпионатах Украины такого количества нету. Это уже уровень, это уровень. И очень большой уровень, потому что, ну, как бы для девочек, специально для девочек не проводится нигде соревнования. Это единственный такой турнір во всій Україні. Перш ніж розпочалися сутички на татамі, у ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру віце-президент Федерації дзюдо України і очільник обласної Михайло Кошляк нагородив чортову дюжину дніпропетровських спортсменів, які завоювали медалі на змаганнях Кубка України. Володарями золотих стали Даніл Довбиш і Ніко Санджая, срібні на рахунку Алли Радченко, Єлизавети Горб, Даніеля Шевченка, Євгена Катаєва і Нодара Мачутадзе, бронзові у Олександри Палагічевої, Катерини Скорої, Оксани Кравченко, Руслани Булавіної, Дмитра Радченка та Даніла Хлопецького. Далі мали місце безпосередньо сутички на татамі, де були розіграні 24 комплекти нагород у трьох вікових категоріях. Молодший 2006-2007 років народження, середній 2004-2005 і старшої 2002-2003. Господарі 5 разів підіймалися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Переможцями стали Єлизавета Литвиненко з Покрову, Вероніка Чернуха з Кривого Рогу, Марія Чугай з Марганцю, Ангеліна Карпухова-Синельникова і Аліса Відінєєва з Дніпра. Остання була удостоєна призу від Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання» за волю до перемоги. Окрім цього, його віце-президент Катерина Панченко вручила відзнаку і її Кучаві з Києва за кращу техніку, а її землячка Ірина Петрончак отримала приз за кращий кидок. Окрім цього, на рахунку дівчат збірної Дніпропетровської області також 5 других місць і 7 третіх.